Служба безпеки України повідомила про підозру судді, яка виправдовувала російську агресію в Україні. СБУ спільно з ДБР зібрали доказову базу на суддю з Венегородського райсуду Черкаської області, яка заперечувала збройну агресію РФ і виправдовувала воєнні злочини рашистів. На момент документування злочину фігурантка перебувала на посаді голови районного суду. У розпорядженні СБУ є записи розмов, де вона не приховує свою проросійську позицію і постійно повторює наративи Кремля про війну в Україні. Крім того, вона виправдовувала воєнні злочини РФ проти цивільних. Наприклад, ракетний удар рашистів по багатоквартирному будинку у Дніпрі в січні цього року. Вона оцінила як супутні втрати під час війни. Ладно, там якісь воєнні бази, аеродроми, склади, що ти ще? Понимаєш, яка ситуація? Що тут у нас? Делать нечого, бить по жилим кварталам. Ну а в хера вони по ним б'ють? Хера ударить дом в Дніпрі. Ну не целились вони в дом в Дніпрі. Я тебе об'ясню. Високоточні ракети. Это очень дорогое удовольствие. Поэтому вместо одной высокоточной выпускаются 5 дешевых. Которые летают куда хотят? Одна из этих 5 попадает в цель, в которую нужно. А 4 летят, пойми куда. Да? Вот и все. Просто я понимаю, что такая подача, что вот такая страна, прям они убивают там наших детей специально. Да нахуй ваши дети. Бабло на них платят. Ну хорошо, но у себя же в новостях они преподносят-то по-другому это все. Ну а что они должны преподносить, извините меня, своему народу? Сказать, что они бабки экономят, и из-за этого мирное население другой страны? Они ж такого не скажут. Поэтому они говорят, что вот там попали какие-то военные какие-то объекты, причины, да, то попали военные объекты, не военным, это ума несчастная. Опять же, я тебе то же самое скажу. Если им квартиру, понимаешь, прихлячить в этом, эти военные объекты, им это нужно было. Они это сделали высокоточными ракетами. А то, что помельче, они вот мусором всяким закидывают, да и все. Ну, а то, що гинуть мирні люди, це ж так сопутствуюче. Задокументовано, що посадовиця підтримувала захоплення Криму та Мелітополя і вихваляла запровадження там російського законодавства. Слухала цього Зеленського, що там все, всі в Криму нас сильно ждуть, там розруха, там біда, і ми ще будемо ліквідувати наслідки перебування там Русні ще 10 років. Нічого, що це Русня ці 10 років ліквідує усилля на наслідки перебування там України 30 років. Наш край тоже на что-нибудь выгодно не поменяли. Кого, Мелитополь? Да, нет, не то, что на что-нибудь, если поменяют, это одно. А вот если на Мелитополе будут отрабатывать типа контрнасту, вот это страшно. Если просто как Херсон эвакуируют и отдадут Украине, ну, без единого выстрела. Ты думаешь, что могут и такое сделать? Херсон же сделает. За даними слідства, раніше жінка була суддею Якимівського райсуду у Запорізькій області. Через тимчасову окупацію цієї території у червні 2022 року її відрядили до Черкащини, де призначили спочатку суддею, а потім обрали головою районного суду. Згодом фігурантка планувала подати у відставку, переїхати до Криму, але при цьому одержувати довічну пенсію судді з українського бюджету. Під час обшуків у фігурантки виявлено та вилучено іноземну валюту, в тому числі російські рублі, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, хлорифікація її учасників вчинена службовою особою. Їй загрожує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.